Тисячі людей напередодні увечері зібралися на Майдані Незалежності відзначити День Гідності та Свободи, а також вшанувати загиблих під час Революції Гідності. Колона з квітами та українськими прапорами пройшла алеєю Героїв Небесної Сотні. До акції, до учасників акції пам'яті долучилися і мітингувальники з вимогою провести розслідування ймовірної державної зради. Все через оприлюднене розслідування Bellingcat щодо зриву спецоперації затримання вагнерівців. Тим часом Володимир Зеленський День Гідності і Свободи ушанував пам'ять Героїв Небесної Сотні біля меморіалу. Разом із ним був голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, прем'єр-міністр Денис Шмигаль і керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. Із журналістами вони не спілкувалися. Після церемонії Володимир Зеленський одразу ж поїхав. Утім, люди, які зібралися біля меморіалу, проводили президента вигуками «Ганьба». Можемо почути. Ганьба! Як стало відомо, до активіста Ярослава Бондаренка, який вчора брав участь в акції, за вигуки «Ганьба», а також посту в Фейсбуці, правоохоронці хотіли скласти адмінпротокол. Деталі розкаже сам Ярослав Бондаренко. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ярославе, ми вас вітаємо. Добрий день. Добрий день. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, студія. Ще раз хочу привітати всіх з Днем Свободи та Гідності, яка, на жаль, у нас в Україні, як ми бачимо, відсутня. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, чим мотивують ті люди, які на вас хочуть скласти адмінпротокол? Хто ці люди? Розкажіть подробиці, хто вам телефонує? І що говорять вони? Яка мотивація у них? Дивіться, тут все дуже доволі цікаво. Я офіційно не знаю, хто ці люди і що вони хочуть. Мені ніхто не дзвонить. Всі, хто хочуть, так же, як і ви, можуть зі мною зв'язатися. В поліції є мої номери телефонів, бо і по моїм розслідуванням, і з других справ в мене більше тисячі заяв. До мене поліція, коли приїжджає, дивиться армор, каже, я ще стільки заяв написаних, просто не бачив. Тобто всі контакти в них є, але це все схоже на якесь кошмарення. Скажу так, коли ми вчора їхали з Майдану, вже з Банкової ввечері поверталися, мені прозвучав такий стабільний дзвінок. От мені постійно дзвонять там, то за мої розслідування, то ще ж за щось, чи погрожують, чи просять видалити якесь розслідування і погрожують. Прозвучав такий дзвінок, і було сказано, балакали на російській мові, номер скритий, і було сказано, що ми вам предлагаємо удалити ваш YouTube-канал, даємо вам 3 часа, і якщо ні, то будуть наслідки. Ми, як завжди, посміялися. Я завжди, коли за кермом їду, включаю гучний зв'язок. Це всі чули, посміялися. Я сказав до побачення, трошки іншими словами. І на цьому все. Але мені вже десь в 11:30 дзвонила Юлія Ципун. Значить, на адресу десь в 11 годині приблизно до її мами вломилася поліція. Шукали мене чомусь на адресу мами. Потім десь через півгодини вломилася поліція, я так розумію, і до неї додому. Тобто ніхто нічого не пояснював. Я так розумію, що дуже намагалися зайти в дім. Вона їм пояснила, що, вибачайте, діти і собаки, собака велика вас зараз покусає, так що до мене, якщо немає ніяких претензій, то до побачення. Це саме, буквально дзвонила Юля 15 хвилин тому, те саме вже зранку відбувається. Під домом автомобіль поліції, мінімум 4 чоловіки теж намагалися, стукалися, ломилися додому. Вона, я так розумію, їх вивела на вулицю і з балкону з ними спілкувалася. Так, а що вони кажуть? Які аргументи і які статті вони називають для того, щоб вас затримати? Ніяких статей. Такі недолугі, глупі, як для поліції, знову питання, мої контакти. Ще раз кажу, мої контакти є в поліції. В кожній моїй заяві всі мої дані вони знають. Вони сказали, що
планують щось оформити, якийсь адмінпротокол. Адмінпротокол, тому що я запост у Фейсбуці і, типа, щось я зранку там на Майдані не так зроблено. А за який саме пост у Фейсбуці? Ми не знаємо, я нічого взагалі не знаю. Зі мною от зв'язуються мої друзі, зі мною зв'язуються всі, але ви зі мною зв'язались, але зі мною не зв'язувалася поліція. Так от. Пане Ярославе, а скажіть, будь ласка, учора під час покладання квітів президент взагалі не хотів спілкуватися з людьми? Тобто навіть спроби якоїсь поговорити не було? Він взагалі не звертав увагу на те, що там зібралися люди, що були небайдужі, які, можливо, хотіли якісь запитання йому поставити? Ось як це відбувалося? Скажу вам, як відбувалося з самого ранку. Вся Україна знає, що Юлія Ципун організовує ці всі заходи, що на 20 числа в лютому, що на дату Євромайдану. От. Але що відбулося в цьому році? По-перше, ми з апаратурою навіть не змогли доїхати. Нас не пустили, все перекрили, не пускали людей. Люди пробувалися, як могли, там в обхід. І так і ми дійшли. Нас взагалі туди пройшло всього там 10 людей, коли вони там, коли охорона і всі там були. Коли з'явився Зеленський, я взагалі не знав, що він там з'явиться. Ми взагалі його не чекали, що він там буде, не буде, тим більше, що в 10-й годині. От, я побачив купу телеканалів, я зрозумів, що хтось буде. І як я побачив, що приїхав кортеж і вийшов Зеленський, я звернувся до журналістів. По-перше, кажу, шановні, у вас є гарна нагода спитати нарешті за Вагнергейт. От. І коли Зеленський прийшов до Христа і почав повертатися, от я почав кричати «Ганьба малоросам і та державним зрадникам». І як мені вже пізніше повідомили, там він дуже це його розлютило, він навіть до машини там швиденько почав тікати. Тобто, по суті, мені сказали з ОП, що там він злий, бо йому зірвали прес-конференцію, бо було дуже багато телеканалів, але жодного слова він не сказав. До людей він не підходив. Більш того, як розумна людина, я б на його місці в будь-якому випадку сказав би, ганьба зрадникам. Так, ганьба зрадникам, ганьба. Але він відчував себе винним, він відчував себе, він розумів, що йде мова саме про нього, він розумів, що йде мова саме про їх владу. От, тому він швиденько втік. От і все. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментар, що ви долучились до нашого ефіру, пане Ярославе. Ярослав Бондаренко, активіст, долучився до нашого ефіру за пост в Фейсбуці, за вчорашні викрики «Ганьба» до президента Володимира Зеленського. Його тепер бачимо, переслідує поліція.